Тиждень роботи, і стара хата зажила новим життям. Квіти на стінах оселі з'явились під пензля ось тієї дівчини. Богдана Садлій вчителює у місцевій школі села Великий Олександрів Віньковецького району. Викладає українську та німецьку, а увесь вільний час плете з бісеру та малює. Олівцем я коли малюю, то тільки роблю певні лінії там, де в мене повинен бути малюнок. Далі я про олівець забуваю. Цей малюнок найперший і, звичайно, найдовший. Малювати професійно Богдана ніколи не вчилась. Каже, перейняла талант і любов до цієї справи від мами. З нею разом і вигадували малюнок для хатини. З давних давен колись люди розмальовували хати, і бабка, вона теж покійно розмальовувала хату. Всередині розмальовувала, піччя була розмальована в неї гарно, так що я її ідею підтримала. Техніку розпису майстриня знайшла в інтернеті. Малювала акриловими фарбами та гуаш'ю. Аби ж зробити зображення довговічним, усе покрила густим шаром лаку. Бралася я потрішки, тому що це для мене незвичайна форма роботи. Квітки, так, спеціально характерні для петриківського розпису. Зокрема, ось такі основні великі квіти, так, це всі я брала елементи саме з техніки розпису. Тепер, кажуть рідні, стара бабусина хатина найпопулярніша в селі, бо щораз хтось та й приходить подивитись. Ой, ходять, знімають на телефони, дивляться. Прямо не можуть налюбуватися. А сама Богдана зізнається, тепер візьметься оздоблювати хату зсередини, а з часом взагалі хоче перетворити її на музей.